Мешканці одного з будинків в Інгульському районі міста Миколаєва знайшли у під'їзді камеру відеоспостереження, яку самі не встановлювали. Люди занепокоєні та думають, як захистити себе. Я думаю, під охорону ставити квартири. Нужно, конечно, и можно. Потому что дети маленькие, могут и испугаться, и не дай бог, что-то посерьезнее. Есть различные меры предосторожности и средства безопасности. Ну, как бы на каждое средство есть свое противосредство. Експерт розказав, що треба знати громадянам про квартирні крадіжки та як протидіяти зловмисникам. Чаще всего злоумышленники проникают в квартиры через входные двери и открывают их двумя основными способами. Либо взломом замков или дверного полотна или коробки, либо методом, мы называем его, интеллектуального вскрытия, то есть использование либо отмычек, либо ключей, либо подделок ключей. Защита должна быть комплексной. Прочность замков должна соответствовать прочности двери. Бесполезно ставить хороший дорогой замок на картонные двери, так же, как бесполезно ставить на хорошо укрепленные двери дешевые китайские там, или какие-то старые советские замки. У зоні ризику двері, що мають тільки один замок. Тож бажано ставити як мінімум два різних типа замків – циліндровий та сувальний. Стоїть один замок циліндровий, то треба поставити, рекомендуємо поставити, второй замок сувального типа. Для открытия того и другого замка требуются разные техники, разные знания предмета взломщиками, ну и, соответственно, совершенно разные приспособления. Як відомо, час діє проти грабіжників. Якщо протягом 15 хвилин двері не відчинено, зазвичай спроби проникнути у приміщення припиняються. Наявність логотипів на замках теж може зупинити злодіїв, але навіть дешевий замок можна зміцнити. Самый бюджетный способ – это просто даже на простой цилиндр одеть или установить так называемый протектор. Это маленькая бронированная накладка, которая очень затрудняет манипулирование цилиндром или попытку его высверливания или взлома. Також фахівець радить не забувати про вікна. Не залишайте їх на мікропровітрюванні або відкритими. Незайвими будуть і грати на вікнах. Технічні засоби та приладдя допоможуть вам, але не варто забувати про елементарну безпеку та здоровий глузд. Ще з дитинства ми чули, що не можна відчиняти двері незнайомим людям. Так, якщо до вас завітали контролери, не соромтеся запитати документи. Не впускайте торгівельних агентів або релігійних представників. Якщо побачили біля дверей маячки на кшталт сірників, папірців, зателефонуйте до поліції. Не заходьте до квартири, якщо хтось вже відчинив двері. В цьому випадку також краще набрати 102. Бажано, щоб у під'їзді в порядку було освітлення. Можна встановити звукову сигналізацію. Не залишайте ключі в домовленому місці, під килимком у поштовій скрині. Злодії знають про такі схованки. Отже, щоб уберегти себе та власне майно від крадіжки, не забувайте про пильність та обережність, а також використовуйте надійне обладнання.